Це наше звернення до світу. Це може бути нашим останнім зверненням. В нас, можливо, залишились лічні дні або години. Угрупування противника в десятки разів перебільшує нас. Вони мають панування у повітрі, в артилерії, в угрупуваннях, які діють на суходолі, технікою та танками. Ми ведемо оборону на одному об'єкті, на заводі, де знаходяться військові Маріупольського гарнізону та цивільні особи, які потрапили в пастку війни. Ми звертаємось до світових лідерів допомогти нам. Ми звертаємось з проханням застосувати до нас процедуру екстракшн та вивести нас на територію третьої держави. Маріупольський гарнізон військових, з нами більше ніж 500 поранених бійців та сотні цивільних осіб, серед яких є жінки та діти. Ми просимо надати нам безпеку на території третьої держави. Дякую.